Доброго ранку, Серега. Добрий вечір. Ранок був давно. Поговорити про GitHub. Проєкт, який вижив 10 років. Скільки ж це мені? Це капець, це дуже багато. На що воно тобі і так далі, і тому подібне. Коли ми почали GitHub, особливо десь на третьому-четвертому році, я почав бачити, що люди мого віку, я думаю, блін, хто ці всі люди? Чому вони такі жорстокі? Чому вони обезльонні всі? Говорити їм про те, що треба покаятись. Пам'ятаю цей епізод, коли Ісус, у нього було там 70 учнів спочатку, а потім він щось, як скаже, якесь таке дивне, коротше, щось. Ну, що ви, пацани, стараєтесь, це хорошо, коротше, але ваш ідеалізм скоро попаде під холодну воду реальності. Якби ти почав все спочатку, що би ти зробив інакше? О, я б не починав.